Кожного року 3 квітня відзначають Всесвітній день вечірок. Ідея свята прийшла з роману «Політ», написаного американською письменницею Ванною Бонта. Роман закінчиться зворотнім відліком до 3 квітня 2000 року. І у світі має відбутися масове свято для об'єднання всього людства. Роман був виданий в 1995 році, а вже з квітня 96-го відбувся перший Всесвітній день вечірок. Вечірки популярні в усьому світі, адже на них відпочивають, спілкуються або просто приємно проводять час. Які ж бувають вечірки і як вони проходять, нам розповість ведучий шоумен Сергій Єрома. Доброго ранку вам! Добрий ранок! Сергію, можна сказати, що ваше життя, ваша робота – це суцільні вечірки. О котрій годині розпочинається ваш ранок? Ну, десь годині 5, пізніше, ніж зараз. Тобто так, десь я в 10, в 11 ранку прикидаюсь. П'ю каву і далі, в принципі, в мене вже прокидаюсь, в основному я вже десь в 12 годині дня, десь так. Ось. А лягаєте? А лягаю четверта, третя. Ось це вже якби привичка. Хоча наразі я дуже мало працюю в клубах ночних саме, але привички лягати пізно, то в мене залишилося. Можливо, вона пізніше пройде, але поки що є. Повертаючись до вечірок, які вони бувають і що зараз в тренді? В тренді важко сказати, є різні вечірки, а по поводу тренду знаю, що, наприклад, великі масові гулянки, такі як, наприклад, в нічних клубах, вони вже все менше і менше. Тобто раніше збиралися тисячі людей, і це було, наприклад, в Житомирі взяти буквально 5-7 років назад. Треба було стояти в черзі, щоб туди попасти, і потім всім хвастатися, що я там був. Ось. Наразі зараз в моді більше маленькі вечірки, ось, але якщо взяти наше місто, то це взагалі маленькі вечірки. Приватні, закриті чи ні? Приватні – це називають приватні, щоб зацікавити людей. Знаєте, такі спікізі, тільки для своїх, якби, але типу ти гроші, ти заходиш. Ось, менші вечірки просто легше зібрати людей цих. Тобто ми зараз навіть відкриваються заклади такі, що вони спрямовані зібрати людей, щоб вони могли потанцювати, відпочити. І одночасно ж і вони невеликих розмірів, тобто не по тисячі квадратів, як раніше було. Ось. А взагалі вечірки бувають які? Як ви сказали, бувають частні, бувають відкриті. Частні – це те, що люди роблять до себе або компанії. Ось. Я більш спеціалізуюсь по цим вечіркам. А відкриті вечірки – ті, що в клубах, і ті, що вже відбуваються весь час, то там я буваю більше як гостем, але це про них я розповім вам, мабуть, трішки менше. Ось. А як проходять ваші власне приготування до вечірок і чи є оці, наприклад, тематичні вечірки, чи є у вас улюблена якась тема? Тематичні вечірки, знаєте, улюблена тема – це складна штука. Дуже часто зараз відходять від тематичних, а більше роблять, знаєте, з філософією, що вона щось несла з собою. Тобто вечірка, вона має назву, вона має свою філософію, вона має свою ціль і мету. Ось. Це все придумуєте ви чи це замовлено? По-різному. Буває, придумую я. Дивлячись, хто організатор. Буває таке, що це робить це ведучий, шоумен. Ось. А буває, що це робить саме компанія організаторів ціла. Ось, наприклад, є вечірка Ставпат, яку це ось в цьому році це одна єдина поки що, яку я проводжу. Вечірка це робиться став для став персоналу. Це повара, бармени і весь обслуговуючий персонал. Ми збираємося тільки по понеділкам, тому що по вихідним завжди всі працюють. І в нас стандартно це починається з 12 ночі, вечірка тільки закінчується в 6-5 ранку. А потім ще є автопаті, можна ще піти десь поїсти дирунів, ось як ми жартуємо. Тобто мета цієї вечірки – зібрати людей в одного напрямку, всі добре відпочили, поговорили, перезнайомилися, і далі після цього ми знайомимося, спілкуємося далі, в нас є свої чати, де ми переписуємось. Ось, це якби вже така сконцентрована вечірка, це вже з цілею, з метою і філософією своєю, тут своя філософія точно є. А тематичні, ну це кльова штука взагалі, це просто вдягнулися, побігли, але в нас їх проводять дуже рідко. Нас чогось, якби так стісняє, соромляться люди, ось, наприклад, зробити якийсь карнавал, ну це кльово, ось, але новорічні свята ви зараз показують, що, ну таке. Не актуально. Думаю, десь через рік-два до нас це дійде, тому що, наприклад, в столиці в цьому році планувалося кілька грандіозніших великих карнавальних новорічних свят, тобто в новорічній ніч це святкувалося.
продавалось розміром на 300-400 людей, це мінімум. І квитки були розкуплені ще в листопаді. Тобто всі, хто хотіли попасти, їм прийшлось все. Тобто це дійде ще й до нашого Житомира? Думаю, так. Один рік-два до нас дійде. Люди мають трішки розслабитись і зрозуміти, що якби, ну, а чого би ні? Ось Хеллоуін все-таки ми вже святкуємо. Раніше такого не було. А якщо поговорити про вас, як так сталося, що ви вирішили спробувати як ведучий вечірок? Ну це вийшло випадково. Я був музикантом. Я хотів зробити один концерт там, де збираються всі музиканти, відпочивають, грають самі для себе, просто своє задоволення. Я не знайшов ведучого. Ось. Прийшлося мені стати ведучим. Так, перший раз прийшлося, другий раз прийшлося, сподобалось. А потім щось почав вчитись. А там вже й досвід набувся. Ні, спочатку зіркова хвороба, потім ще, ну всі через це проходять. Ось, а потім вже досвід і якось вже прийшло вже на більш такі більш масштабніші проекти. Ось. Але все розпочалось з того, що через палку сам себе заставив. Тому що я, в принципі, музикант, якби по освіті. Да, і по філософії. А скільки потрібно часу для вас особисто для підготовки однієї вечірки? І яка ваша головна там роль? От тут важко сказати. Вечірки, знову ж таки, бувають різні. Якщо підготовка до вечірки, яку мене запросили, наприклад, там день народження, якоїсь сучасної вечірки, то вона може займати кілька неділь. Ось, зібрати інформацію, придумати щось персональне, тому що воно це має бути індивідуальне свято. Хоча, знову ж таки, все залежить від оплати, і від цього і можна зробити просто красивий шаблончик, ось, дивлячись, як люди захочуть. Ось. Якщо взяти просту вечірку, наприклад, в клубі, то немає підготовки. Вже є зібрані моменти в голові, ти виходиш і підніміть руки, і все, далі вже можна працювати. Ось. Тобто всі вечірки різні, час підготовки зовсім відрізняється. Буває таке, що ми кілька місяців готуємось навіть. Ось. А які б ви поради дали тим, хто, можливо, хоче там такому вузькому колі приготувати вечірку для своїх, наприклад? Чи навпаки, замовити вечірку? Ну, чи замовити, чи приготувати, завдання завжди одне. Це якщо людина це хоче, вона має розуміти, що вона хоче. Ось якщо вона що вона не хоче, ну не розуміє, що вона хоче, вона має обов'язково про це сказати тому, хто буде організовувати. Тому що часто буває таке, що люди просто не знають. І дуже-дуже сильно хочуть бути організаторами, а в цьому випадку просто, ну, передайте, просто хай це роблять організатори, а ви сядьте фахівці, як директор, да, і просто вислуховуєте, подобається, не подобається. Буду, не буду, буду, не буду. Ідіть, заходьте. Це причому буде легше і замовникам, і організаторам. Ось, а якщо хочете організувати самі, це дуже, зараз дуже це просто. Тобто є дуже багато відеоприкладів в Ютубі навіть по поводу конкурсів. Ось всі завжди бояться, що будуть конкурси там шарики лопати і тому подобне. В принципі, якщо зайти в інтернет і зараз написати конкурси, вечірка доросла, ще можна написати, наприклад, там в клубі, то викидуються шарики лопати і такого стилю в інтернеті. Ось тому ми, в принципі, інтернет не різимо, але ж прості люди завжди заходять до Google. То нехай заходять в YouTube і шукають. Зараз дуже багато цікавих вже прикладів, тобто зробити можна все. Також по поводу антуражу, придумати декорації, зараз є ціла соцмережа, яка називається Pinterest, де можна знайти всі повністю ідеї. Соцмережа створена для ідей. Вона вже нараховує десь близько 20 мільйонів підписників. І ну, дуже страшно для дівчат, тому що коли дівчата заходять в цю соцмережу, вони там, якщо взяти як слово, заліпають на 3 дні. Таке, це дуже цікава штука, вона затягує. Ось, але там можна знайти всі ідеї взагалі повністю. Тобто в наш час треба просто правильно шукати і можна організувати вечірку самому. Включаючи без декораторів, вирізати, навчитися робити ці троянди і там робити декорації самому. А на що варто звернути увагу при виборі ведучого на свято? О, це цікаво. От у вас багато колег, ви, власне, самі ведучий. На що варто звернути увагу? Ведучого на свято треба вибрати, по-перше, треба поговорити з декількома, ось мінімум 2-3 людини. Ну, можна вибрати, якщо там сказали, бери його точно, і там всі кажуть люди, то можна брати, в принципі. Але все одно я завжди раджу поговорити, декілька варіантів. Тому що ведучий – це має бути людина та, з яким буде приємно розмовляти. Та людина, яка, ну, хоч якби підходить по характеру, ось. А якщо на масові гулянки, то ця людина, як, ну, взяти, наприклад, день народження компанії, чи просто якась тематична вечірка, де збирається все одно якась одна ланка людей,
І тут треба вибирати ведучого, чи він вміє працювати з цим всім. Тому що є ведучі, які проводять конкурси, а є ведучі, які вміють спілкуватися з людьми. Ось. Тобто це ведучий має в першу чергу розуміти його завдання. Завдання його інтерактивів, завдання говорити чи не говорити, багато говорити чи мало говорити. Це все можна просто вияснити, задавши кілька запитань. По-перше, що він проводив. Розпитати, як це він робив, тому що всі можуть розказати, що я провів 500 корпоративів, 1000 вечірок і 3 випуска. Ось. В цьому випадку просто задати, де він це робив, з ким він працював, взяти контакти цих клієнтів, це щоб перевірка, чи це правда. Ось. А далі вже чекати на його сценарій. Обов'язково кожен ведучий на любу вечірку, якщо попросити, він вийшле сценарій, що він буде там робити. Навіть просто на одному листочку, але це має бути. Сергію, а вам не набридає бути на чужому святі весь час життя, скажімо так? То є така штука, привикаєш. Я недавно був на святі гостем, а був другий ведучий там з Горецької. Я так стояв і так я не знав, що робити. В принципі, я собі попивав винце з дружиною, дивився на все, пробував приймати участь в конкурсах, навіть виграв подарунок. І, мабуть, аналізували. Аналізував, так. Тобто я вже з другої сторони. Не професії важко відійти, так? Дуже важко якось так. Весь час стоїш, аналізуєш, не можеш розслабитись, як інші люди. Ось і дивишся, щоб все було нормально. Тобто, щоб мікрофон не сів, щоб музика вчасно заграла, хоча карти це ж конкурент. Ну і наостанок, до яких вечірок готуєтесь зараз? Зараз планується вечірка, ми її організовуємо, у нас вже є ціла, збирається команда вечірка, яка буде спрямована на зібрати і підняти кваліфікацію всі івенти індустрії міста Житомира. Тобто будуть збиратися ведучі, музиканти, декоратори, організатори, всі, хто можуть, і їхнє завдання буде в цій вечірці перезнайомити всіх між собою. Ось. Це, в принципі, все, що я зможу розповісти поки що про цю вечірку. І максимум назва – це «Events Synergy». Ось. Тобто в синергії треба вже спілкуватися. А так, побачимо. Весільний сезон наближається. Тому тут шоумена, можна сказати, найближчим часом тамада. У мене ще до попередньої вечірки, яку ви зараз організовуєте, чи включають до неї ведучі, наприклад, каналу? Нашого. Так туди можуть будете заходити всі, тому що вам треба знайти ведучого, ви зможете туди прийти, його з ним познайомитись і все. Підібрати і подивитись навіть на практиці, як це ведучий попросить, ну-ка вийди на сцену і покажи себе. Сергій, дякуємо вам, що ви сьогодні завітали до нашої студії, поділилися цікавою інформацією. Все. А вам нагадую, що у нашій студії був ведучий шоумен Сергій Ярома.